У Борисполі створили раду волонтерів при виконавчому комітеті міської ради. 21 січня відбулися установчі збори. 40 волонтерів виявили бажання брати участь у роботі ради. За основу роботи взяли положення обласної ради волонтерів, згідно із яким кількість членів ради та голову обирають голосуванням. Отож, на голосування поставили два питання. Перше – про кількість членів координаційної волонтерської ради. І більшість підтримала пропозицію, щоб до дорадчого органу увійшли усі 40 волонтерів, а не по два від кожної волонтерської групи. Другим питанням було обрання голови ради волонтерів. Свої кандидатури запропонували Євгеній Боженко, представник Бориспільського відділення Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа», та Андрій Жеба, загін територіальної оборони Борисполя. Перша і основна задача – це створення в Борисполі точки, там, одної, двох, там, трьох, там, при одній волонтерській групі, при всіх волонтерських групах, де боєць, якого призвали, мобілізували, мог прийти і затаритися необхідними, недостаючими йому вещами. Тобто не взривною такою, як би, виїзди там, туди подальше, відвести куди побольше. А от іменно тут конкретний там Вася, Петя, Коля прийшов, йому не вистачає берта, йому не вистачає спальника, цьому не вистачає термобілля. Ну, от воно, пожалуйста, є. Ну, на рахунок координаційної ради, я думав, щоб об'єднити всіх волонтерів Борисполя. Для того, щоб людина, люба там, з Борисполя, откуда вона приходить, звертається за допомогою. Ну, якби, так як і Женя. Ну, не конкретно, що там форму, що ще щось. Просто волонтерських груп багато, якби великий круг людей, з якими спілкуються. Допустимо, наша волонтерська група там з одними спілкується, друга ще з іншими людьми. Ну, так більше ми людей охватимо. Отож, відкритим голосуванням обрали голову Ради волонтерів Андрія Жебу, а також секретаря Вікторію Шевц та 9 заступників. Наприкінці установчих зборів від волонтерів надійшла пропозиція запросити Бориспільсько-Баришівського військового комісара Володимира Мойсеєнка і начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Віктора Щербака. Депутат міської ради і волонтер Юрій Адамовський поцікавився, скільки в Борисполі є сховищ, де б у випадку бомбардування могли б заховатися бориспільці. Віктор Щербак повідомив, 6 протирадіаційних укриттів і 3 сховища. Згідно номенклатури захисних споруд за містом Бориспіль, у нас рахується 6 протирадіаційних укриттів і 3 сховища. З них 4 із 9 знаходяться в аеропорту, решта знаходиться тут, у місті Бориспіль. Це чисто ті сховища, які рахуються за місто, плюс сховища, які рахуються за район. Також Віктор Щербак розповів, що працівники відділу з питань надзвичайних ситуацій здійснять найближчим часом інвентаризацію всіх захисних споруд у місті і нанесуть їх на карту для загального доступу. Далі волонтери засипали запитаннями воєнкома. Найбільше вони цікавилися ходом проведення мобілізації, забезпеченістю призваних чоловіків та перепустками для волонтерів у зону АТО. Володимир Мойсеєнко зазначив, що військкомат не видає такі перепустки. На даний час один із відповідей, які я отримав, це те, що щоб волонтерам надати пропуск на доступ в зону проведення терористичної операції, це надається на місці штабу сектора. Тобто група туди приїжджає, штаб сектора звертається з заявою, там розглядається, приймає рішення. На моє питання одразу я задав, а якщо на першому вже блокпосту їх не пропустять? Оце питання поки зависло. Отож, волонтерська рада створена. Вона співпрацюватиме із міською владою, займатиметься питаннями координації поїздок волонтерів у зону АТО, юридичною підтримкою військових та добровольців та наповненням складу. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.